Українська морська партія Сергія Ківалова продовжує набирати підтримку одеситів. В Приморському районі працюють центри надання юридичних послуг для населення, центри тестування на COVID-19 та видачі імунних паспортів одеситів та багато інших соціальних проєктів. Зустрівся з жителями Приморського району за адресою Єлисаветградський провулок 11 та познайомив одеситів з командою Приморської районної організації Української морської партії лідер політсили Сергій Ківалов. Ми приходим во дворы и общаемся с жителями этого города. Они своего вот у любого, кто здесь и кто во дворе, они просто ненавидят действующую власть. Почему? Потому что они приходят раз в 5 лет. Вот за неделю до выборов вывесили свои портреты. Люди ходят и плюются. Они врут на каждом шагу. Они врали, что здесь будет там детская площадка. Здесь был мусоросборник полностью. Все бомжи и наркоманы находились здесь. Поэтому мы вынуждены были убрать хотя бы этот мусор отсюда. Мы вынуждены хоть чем-то помочь. Но у нас возможности и в горсовете. Это должен город делать. Это должен мэр прийти сюда. Люди уже 10 лет, особенно последние 6 лет, пишут каждый день, чтобы они приехали сюда и навели элементарный порядок. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов підкреслив, що діяльність політсили направлена насамперед на будівництво якісної освіти та медицини. Це учбові заклади нового покоління, розвиток спорту у місті, центри протидії та боротьби з коронавірусом та безкоштовна медична і правова допомога. Почесний громадянин міста Одеси та Одеської області закликав місцевих жителів ставитись до виборів відповідально. Адже від тих, кого ми обираємо, будуть залежати наступні 5 років, які є важливими для Одеси. Потрібно зупинити тотальну забудову нашого міста, відновити якісну освіту та медицину, що є у сьогоднішніх реаліях найважливішим. Я обращаюсь ко всем жителям нашего города, и Приморского, и Суворовского, и Киевского, и Малиновского. Придите, проголосуйте, не будьте безразличны. Если вы не придете, за вас они проголосуют. У них ничего святого сегодня нет. Давайте очистимся, и у нас будет в городе все хорошо. Мы знаем, как управлять нашим городом. Мы умеем управлять. И показали на примере университетов, колледжев, школ. Мы построили, за 25 лет построили то, что не построил ни один мэр вместе взятых. Я показываю, что если построили школы, вот такие школы должны быть и в Суворовском районе, и во всех других районах. Напередодні партійні активісти дізналися про найголовніші проблеми, які хвилюють сьогодні місцевих жителів. Представники партії оперативно реагують на прохання жителів і вже сьогодні займаються вирішенням накопичених за довгі роки питань ЖКГ, питань заробітних плат та пенсій, також підтримкою малого та середнього бізнесу. Надають правову та медичну допомоги. Я хочу сказать, что сегодня мы устроили детский праздник для детей. Для детей, которые на протяжении 10 лет видели такие ужаснейшие условия. И они не видели такого, знаете, светлого будущего, которое мы хотели бы для них построить. И я хочу им сказать, что все, на этом все закончилось. Я приложу максимальные усилия для того, чтобы дети больше такого, что было, не видели. Представник від Української морської партії Сергія Ківалова Тетяна Акуленко стверджує, що в команді політсили представлені справжні професіонали в сфері права, медицини, освіти та культури. Тому потрібно обирати не тих, кого побачимо тільки напередодні виборів, а справжніх одеситів, які будуть жити своїм округом та районом після закінчення місцевих виборів. Я призываю каждого одессита 25 октября прийти на выборы и сделать свой выбор честно, совестно. Вы должны выбрать того кандидата, которому вы действительно верите, того кандидата, который не будет появляться перед вами исключительно перед выборами и ничего не делать. Вы должны верить совести. И вы должны видеть действия, насколько депутаты сейчас открыты для вас, и насколько мы от Украинской морской партии пытаемся сделать все для того, чтобы вы жили счастливо в городе Одесса. В Приморському районі мешкають люди з активною громадянською позицією. Їм не все одно, яким їх район і місто прокинеться завтра. Тому охоче діляться наболілим з лідером Української морської партії Сергієм Ківаловим. Більш того, люди готові боротися за гідну якість життя поруч з представниками партії. К сожалению, за 5 лет на всі наші письма ми отримали тільки відписки о том, що в бюджеті нет денег. Тобто, якщо нет денег на дітей, то страна, у которой нет возможности помочь своим детям, она не имеет будущего. Будущее – это вот они. Таня сразу отозвалась. Буквально через день
Здесь были самосвалы. 10 самосвалов вывезли отсюда строительного мусора. Я Сергея Васильевича, ну, как мы все знаем, очень давно. Я, честно сказать, отношусь к нему всегда хорошо и тепло, потому что для меня большой плюс в том, что он очень много делает для образования, для наших школьников, для студентов. То есть я смотрю, в каком виде сейчас и национальная академия, да, юридическая, и колледжи, и школы. Після перемоги на виборах Українська морська партія Сергія Ківалова запустить в Одесі соціальний проект «Карта Одесита». Громадський транспорт для школярів і пенсіонерів повинен бути безкоштовним. Всі лікарі і вчителі будуть отримувати надбавки, а пенсіонери міста отримуватимуть щомісячні виплати у розмірі 1500 гривень. Крім того, в місті буде прийнята програма фінансової підтримки одеситів на випадок втрати роботи в зв'язку з пандемією і можливим посиленням карантину, як це роблять в Європі. Команда Української морської партії Сергія Ківалова планує відкрити мережу муніципальних аптек, в яких ліки першої необхідності будуть на 50% дешевше. А також мережу соціальних їдалень, в яких самотні люди похилого віку зможуть регулярно отримувати безкоштовні гарячі обіди. Зустрічі в районах міста тривають.